Це один із трьох найбільших вишів Миколаєва. Два інших росіяни розбомбили місяць тому. Цей атакували вже двічі. За цією стіною якраз не встигли ще закінчити ремонт вестибюля. Зробили стелю, зробили стіни, поміняли двері, вікна. Не закінчили ще класти плітку на підлозі. Підготовка до навчального року була у розпалі, коли у Могилянку прилетіли дві ракети. Це сталося у середу. Тут її корпус було пошкоджено. Сьогодні ворог, певно, вирішив остаточно знищити альма-матер десятків тисяч миколаївців. Вночі вони вчергово застосували протиповітряну систему С-300. Дві з ракет впали знову на територію Чорноморського національного університету, ще зруйновано головну будівлю, фасадну частину, та друга ракета вдарила вже в дах. Всередину закладу нині журналістів не пускають. Це небезпечно, надто великі пошкодження. Постраждали і кабінети, і підвал, і технічний вузол. Комунальники розбирають завали, а викладачі та адміністрація намагаються врятувати вціліле майно та документи. Просто йде знищення освіти, знищення україномовного навчального закладу. Я іншого не бачу. Тут, будемо все одно боротися, здаватися ми не збираємося. Постраждав від удару не лише виш. Уламки снаряду потрапили просто на подвір'я Юрія. Ото во дворі. Може, навіть і в хаті така Юрку ударила. Після сильного удару по голові чоловік опинився в лікарні. Що саме сталося вночі, зрозумів не одразу. Взрив, или що то, удар, схватився за голову, поки спросоння, вдогонку второй, взрив. Дальше я вже, Уже не помню. Помню, вискочив на вулицю, потім вспомнив, що дід в хаті. Налякана, але жива. Пані Неля показує, на що перетворилося її житло. Не встигли оговтатися після прильоту позавчора, як нова біда. Вікна розбиті, крізь дах тепер видно небо. Двері перекосило. Впала вон, і оце такого обрушилось на мене. І ото там на спину мені впало, і я. А булижники, видно, чуть-чуть раніше упали, понімаєте? Булижник на мене не попав, а от ця стіна на мене попала, і я вискочила. Пошкодження є майже в усіх будинках поруч. Там живуть переважно літні люди. Десь приблизно 30 будинків постраждало. Вивчаємо, яка саме потрібна допомога. Ми розуміємо, що здебільше це питання вікон, це питання дахів, це питання водопостачання. Зараз всьому цьому розберемось і вже там за годину почнеться доставка помочі від Товариства Червоного Хреста, від адміністрації району. Посадовці пропонують миколаївцям евакуюватися. Цей раз вже такі пошкодження будинки зазнали, що попереду ми готуємося до зими. І на сьогоднішній час, коли Миколаїв знаходиться в зоні бойових дій, мова про те, щоб відновлювати будинки, не йде. Миколаїв майже щодня потерпає від ворожих обстрілів, але водночас інтенсивність атак знизилася. У військовій адміністрації пояснюють, наші захисники на цьому напрямку провели багато успішних операцій. Протягом минулої доби росіяни кілька разів намагалися прорвати нашу лінію оборони. В районі села Олександрівка не мали успіху, відійшли, понесли втрати як вбитими, так і полоненими. Окрім того, українські збройні сили так само штурмували позиції ворога, мали успіх. Марина Михайловська, Олексій Фікс, подробиці, телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини.